У сучасній війні високотехнологічний опір ворогу. Завдяки військовій адміністрації міста криворізькі захисники на фронті постійно отримують необхідне обладнання. Наразі наші підрозділи поповнюються черговою партією безпілотних апаратів. І це, як кажуть військові, значно розширить можливості розвідки та оперативного нагляду за діями ворога. Артилерія – це боги війни. Але будь-якому богу треба глаза. Артилерія без глаз – це не артилерія. Вони повинні знати, куди поцілить, вони повинні знати, по чому поцілить. І ми якраз є тим підрозділом, який виконує ці функції. Ми є очима наших богів війни. І зараз, якщо є, наприклад, арт-дивізіон, повинні бути наші дрони, наші безпілотні літальні апарати, якими повинні хтось керувати, знаходити ціль, передавати дані, передавати координати. Тому без артилерії, без очей ми цю війну не можемо виграти. І дякуючи тому, що фронт постійно зараз насичується цими апаратами, я думаю, що ми зможемо переламати хід війни. На передову з Кривого Рогу ось такі безпілотники та квадрокоптери. Вони закуплені за приватні кошти. Це сучасна імпортна техніка і вітчизняні «Лелеки-100». Українські розумні комплекси передають інформацію в кодованому вигляді, що сильно ускладнює для ворога їхнє перехоплення. І можуть перебувати в повітрі більше 2 годин. Така техніка допоможе нашим військовим при розвідці і оперативному нагляді за діями ворога. А ефективність операції підвищиться в рази, стверджують військові. От завдяки військовій адміністрації Кривого Рогу, да, безпосередньо про комплектацію підрозділу спілкувався і за транспорт, і за технічні засоби з Олександром Вілкулом, то ці комплекси «Лелека» – це десятки кілометрів в глибину ешелонованої оборони противника. Це коптери «Матріс 3000 РТК», у нас є і система РТК, це автономна станція, коли не потребує наявності супутників. Ну, це дуже складна конструкція, але я хочу підкреслити, що підрозділ може виконувати завдання всіма засобами безпілотних літальних апаратів, як дронів, так і літаків. Постійно знаходиться в комунікації з бойовими підрозділами артилерії, забезпечений транспортом, пальним. Криворізькі військові, які мають досвід складних операцій технічного ведення розвідки та коригування вогню, уже пройшли навчання в роботі з такою технікою. Влучний вогонь артилерії – це врятовані життя наших бійців і цивільного населення. Чим більше ми спалимо росіян у бою, тим менш лиха вони зададуть нашими військовим і цивільним. Моє особисте, суб'єктивна, можливо, думка, цю війну виграють дрони. Технічні засоби і артилерія. Чим краще технічно буде оснащена армія, чим більш цілей буде виявлено і знищено, тим краще буде ситуація на фронті. Юлія Вітряк, Олег Ендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.